14 жовтня в Україні особливий день. Ми відзначаємо одразу 4 великих і дуже знакових для української держави свята. Це День утворення українського козацтва, День створення Української повстанської армії УПА, День захисника України і свято Пресвятої Покрови. Сьогодні у нас в Уманському краєзнавчому музеї інтерактивна екскурсія, де студентам нашого педагогічного університету, факультету соціальної і соціально-психологічної освіти, ми розкажемо екскурсію на тему «Ми – нащадки козаків». Будемо говорити про українське козацтво від створення Уманського козацького полку, це 1648 рік. Будемо говорити про те, що наші предки-козаки були патріотами української держави, що так як і сьогодні їхні нащадки, у свій час козаки боролися за незалежну українську державу, захищали її від ворогів, понад усе любили свою рідну землю, Україну і не шкодували заради неї свого життя. Напередодні 14 жовтня до Уманського краєзнавчого музею запросили студентів Уманського державного педагогічного університету, для яких краєзнавці влаштували екскурсію, що складалася із 3 частин, одна з яких – справжнє частування. Ми проводимо так звані козацькі забави. Ми розповідаємо про козаків, хто це такі, їхні традиції, побут і харчування козаків. І друга частина нашої екскурсії – це сьогодні є частування. Частування традиційного козацького куліша, який варили вони із пшоняної крупи, із різними приправами, і юшки, звичайної рибацької юшки. Вони ловили рибу у річці, де вони проживали, біля річки. А якраз в той час, в 17 столітті річки були повноводні та ще й повні риби. Ми хочемо відтворити частково традиції саме козацького харчування і деякі традиції їхніх розваг. Учасників екскурсії провели 2 виставковими залами, де відображена історія українського козацтва та побут українців. Студентам розповіли про героїчну минувщину і надзвичайні здібності козаків. А козацьке частування, яке готували краєзнавці, допомогло не лише уявити, а й на смак відчути гастрономічні уподобання наших предків.